Випускники Академії подружжя Анна та Дмитро Нікітано дружилися 4 місяці тому. За словами чоловіка, завдяки високим рейтингам, 100 балів у кожного, мали змогу обрати, де служитимуть. Обоє обрали Бориспільський аеропорт, додає Анна. Ми познайомилися на початку першого курсу, тому що ми в паралельних групах на одному факультеті. А далі почали просто спілкуватися як знайомі і потім вже одружились. Спеціально подружні пари відправляють разом. Вибір був між Львовом та Києвом, розповідає Дмитро Нікітан. Місце майбутньої служби обирали разом. Я обрав свою посаду заступник начальника з персоналу відділу КПП «Київ». Випускник Академії Богдан Галайда місцем служби обрав Подільський загін в Одеській області. Служитиме на посаді офіцера оперуповноваженого, говорить Богдан. Про свій вибір каже. Чесно кажучи, вибір був дуже неочікуваний. Хотілося їхати служити ближче додому. Я з Волинської області, але подивився посади і обрав Подільський загін в Одеській області. За словами ректора Національної академії Державної прикордонної служби України Олександра Луцького, цього року випускається 450 офіцерів, офіцерів керівних кадрів та студентів. Ми на бакалавраті виступаємо, тобто майбутніх наших лейтенантів, 320 чоловік. Що стосується факультету підготовки керівних кадрів, розподіляємо 36, ще плюс заочна форма навчання, і того 86 слухачів, офіцерів, які йдуть на керівні посади органів охорони кордону. І також цього року ми випускаємо 44 студента, які закінчують також нашу академію за кошти юридичних і фізичних осіб. Курсант, який за 4 роки навчання набрав найвищий бал, має право першим обирати місце майбутньої служби, розповідає начальник управління кадрового менеджменту адміністрації прикордонної служби Василь Харченко. Найкращі результати цьому році – 110 балів. Система розподілу була побудована за рахунок рейтингу набутої успішності курсантами протягом 4 років. В минулому році ми пішли на цей експеримент, який дуже вдало був схвалений курсантами. Перш за все, намагались ми зробити що? Прозорість. Вони самі обирають. Як я вам сказав раніше, відповідно до успішності. 75% – це успішність. Все інше – це службова діяльність в академії. Це може бути і служба в нарядах, і командири підрозділів, сержанти окремо набувають бали, і участь в парадах, участь в заходах академії. Ніхто з майбутніх офіцерів одразу не служитиме в зоні ООС, каже заступник голови Державної прикордонної служби України генерал-майор Сергій Сердюк. Спочатку випускники в зону ООС не направляються. Вони в основному зорієнтовані на регіональне управління Західного, Південного, а також деякі органи охорони кордону, які є прямого підпорядкування адміністрації Державної прикордонної служби. Після того, як вони будуть сформовані як особистість, як керівники достатньо серйозного рівня, вони будуть розглядатися кадровим апаратом з приводу проведення ротаційних заходів, з приводу повернення наших бійців, офіцерів із ділянки ООС. Офіцери-прикордонники у майбутньому проходитимуть службу в зоні ООС, каже Сергій Сердюк. Михайло Жила, Світлана Кратовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.